Президент доручив СБУ терміново розслідувати інциденти з замахом на кандидата в народні депутати Володимира Борисенка. У кандидата висуванцеві Народного фронту кинули вибухівку прямо на його ж подвір'ї в Борисполі. Крім того, в кандидата вистрілили із вогнепальної зброї. Борисенко живий, але перебуває в лікарні із больовим шоком. Його захистив бронежилет, який він носив останнім часом, бо одержав телефонні погрози, про що писав заяву в міліцію.